Вітаємо вас на українській телемережі «Контакт». Я, Істина Лавкович, ваша ведуча, тішуся, що проведу з вами наступну годину. Минулого місяця ми мали надзвичайну нагоду записати в Нью-Йорку, в будинку Об'єднаних Націй, цікаві коментарі журналіста Сергія Рахманова про політичні обставини в Україні. Про це вам сьогодні розкажемо. Також почуємо про важливість місії спостерігачів, що Конгрес українців Канади організовує до парламентських виборів 28 жовтня. Як ми чули від патріарха Святослава на нашій програмі кілька тижнів тому, у Вінніпегу в серпні відбудеться синод Української греко-католицької церкви. Запрошуємо мир'ян зголошувати пропозиції до дискусії до 15 червня. Далі в сегменті «Очима культури» доктор Марко Роберт Стех розповість про мисткиню Галину Севрук і мистецтво покоління шістдесятників. А як, звичайно, Рон Кахут розважить вас у своїй сторінці «Stay Ukrainian, my friends». Сьогодні він розкаже про чудовий український фестиваль у Дофіні в Манітобі. Ми тут, в будинку Об'єднаних Націй в Нью-Йорку, і маємо надзвичайну нагоду порозмовляти із одним із найкращих українських політичних аналітиків, паном Сергієм Рахманним. Пане Сергію, вітаємо. Доброго дня. Так. В загальному говориться, що президент України, пан Віктор Янукович, діє на некористь України, приймаючи прямі директиви із Москви. До якої міри можна сказати, що така підсумка ситуації політичної в Україні правильна чи ні? Я би частково погодився з цією тезою, тому що я вважаю, що пан Янукович діє не на користь України, але посперечався з тезою стосовно того, що він діє виключно в форматі директив, які отримує з Москви. Справа в тому, що проблема і Януковича, і України, як це не дивно, ці проблеми збігаються, полягає в тому, що Янукович не хоче надто великої, надто жорсткої опіки з боку Москви. Але не тому, що він так дбає про українську незалежність. Просто він хоче бути повноцінним володарем, владцею на цих теренах. Він хоче грабувати, якщо хочете, цю країну абсолютно безкарно. А і тому він би хотів позбутися зайвої опіки Москви. Вдається це йому лише частково, але фактом є те, що він намагається тому комозитися. А він хибно для себе уявляв, що певні поступки, на які він одразу піде після того, як здобуде президентські повноваження, зокрема, йдеться про подовження перебування Чорноморського флоту, визнання раніше узгодженої ціни на газ російський, що цього буде достатньо, аби Росія не чіплялася до нього і не висувала нових вимог. Проте він жорстоко помилився, тому що Росія виходить з тези, що та опція, яка вже оплачена, то оплачена. І тепер настають нові часи, нові обставини. Вона висуває нові вимоги. Росія дуже сильно зацікавлена в українському ринку збуту різному, в українських територіях, в українських землях, в українському бізнесу. І Янукович намагається тому протистояти. Доволі кволо, але все ж таки намагається. Але в нього не дуже виходить. І тому, в принципі, можна говорити про те, що він не є чітким виконавцем директив Москви, але можна говорити про те, що Москва має достатньо важелі впливу і тиску на нього. І це є велика проблема.